Можна таке дозволяти в школах. Саме в школах, тому що наші діти зараз навчаються саме так. Край лукомор'я дуб зелений, і золотий ланцюг на нім. Щодня, щоночі кіт учений на ланцюгу кружляє тім. Іде праворуч слів заводить, ліворуч казку повіда. Крива там, лісовик там бродить, і в гіллі русалка спить бліда. Яка-яка? Тарас, хто? Прокоментуйте, будь ласка. Це дуже... Тарас, це наша реальність. Це наша реальність. О, Боже, діти читають «Лукоморье» в переводі. Боже, святі русські слова в переводі. Боже, а мені цікаво, от Максим Назаров всю світову літературу читав винятково в оригіналі. Чи він читав в якому перекладі? Чи він, ну, типу, він знає стільки мов, чи він настільки неознайомлений, він читає тільки по-русски і так далі. І існує декілька різних перекладів. По-моєму, «Бліда» – це не того автора, про якого натякали ведучі. Ну, таке ужас просто. В українських школах діти читають Пушкіна на українському язикі. Кошмар просто. Це, не знаю, утиски прав рускоязичних. Хоча мені здається, що утиски прав російськомовних, це вони полягають, зокрема, у тому, що їхні діти не те, що Пушкіна не читають, їхні діти слухають Потапа. От. Язиком оригіналу, без перевода. А краще б ні. Краще читати Пушкіна в перекладі. Реально. Ну то таке.